Пропозиція Польщі щодо призначення спеціального представника Генерального секретаря ООН із питань України не отримала підтримки в Організації Об'єднаних Націй. Про це розповів голова Міністерства закордонних справ Польщі Яцек Чапутович. Він окремо зазначив, що необхідні нові інструменти, які б змогли зупинити війну в Україні. Чапутович вважає, що спеціальний представник міг би інформувати міжнародну спільноту про ситуацію в Україні. Він звернув увагу на те, що такі спецпредставники є в інших регіонах і логічно було б мати таку людину в Україні. В аеропорту Гонконгу відбулися нові сутички між протестувальниками і поліцією. Одного поліцейського демонстранти побили. Він впав на підлогу, дістав пістолет, проте вогонь не відкривав. Представники адміністрації аеропорту заявили, що активісти заблокували проходи до обмеженої зони, що перешкоджало пасажирам. Напередодні скасували сотні рейсів. Протестувальники, які вже четвертий день приходять в аеропорт, кажуть, що роблять це для того, щоб показати туристам і відвідувачам, що Гонконг наразі не є абсолютно безпечним. Учасники протестів заявляють про надмірне застосування сили з боку поліцейських. Зокрема, користувачі соцмереж публікують відео, на яких видно, що правоохоронці стріляють гумовими кулями. 11 серпня під час сутичок поліцейський вистрілив у протестувальницю. Вона втратила око. 13 серпня чимало мітингарів прийшли з пов'язкою на оці, щоб висловити солідарність із постраждалою. Антиурядові протести в Гонконгу тривають другий місяць поспіль. Найкращі танцюристи з різних країн з'їхалися на всесвітній фестиваль танго в Буенос-Айресі. Під звуки впізнаваної мелодії вони виконують салонне танго, коли ж між партнерами багато простору. Це дозволяє робити більше кроків, поворотів та інших фігур. Думаю, каждый танцор танго мечтает приехать сюда, на чемпионат мира. Это мечта – приехать в Аргентину и познакомиться с ее историей. И еще увлекательнее – приехать и соревноваться. Танго зародилося в африканських спільнотах Буенос-Айреса в 19 столітті. Потім танець почав розповсюджуватися серед аргентинців і незабаром став популярним. У Європі вперше побачили танго на початку минулого століття. Тепер існує безліч різноманітних стилів. Фестиваль у Буенос-Айресі проходить щорічно. Під час цієї події організовують десятки розважальних заходів. Цього року гості свята побувають на концертах, виставах і конференціях. Крім того, пройдуть майстер-класи з танго. Фестиваль триватиме до 21 серпня. Свіжий душ із пожежного шланга – ось що рятує слонів від палючого сонця. У столиці Північної Македонії Скоп'я встановилася 40-градусна спека. Важко навіть слонам у зоопарку. Мы пытаемся их охладить, и один из способов – обливать их из пожарных шлангов. Это также их развлекает. Им не скучно, когда на них льется вода и тело охлаждается. Они резвятся в лужах и валяются в грязи. Она защищает их кожу от ожогов, так что душ важен и для этого. У зоопарку живут два слона – африканский и индийский. Обидва раніше виступали в цирку, а тепер вийшли на пенсію у зоопарк, якому понад 100 років. Тут тримають більше, ніж 500 видів тварин. Більшість із них потерпає від аномальної спеки, що встановилося в Північній Македонії в минулі вихідні. Синоптики обіцяють, що висока температура повітря збережеться до кінця тижня.